Увага! Розшук! Богданкіна Ярослава Олексійовича, 1977 року народження, підозрюють у тому, що, діючи за попередньою змовою з іншими особами, переслідуючи незаконну мету збагачення, він умисно, систематично, упродовж тривалого часу вимагав грошові кошти за право роботи на центральному ринку міста Черкаси, погрожуючи в разі невиконання вказаної вимоги насильством або знищенням та пошкодженням майна низки осіб. Інформацію щодо перебування Богданкіна Ярослава Олексійовича правоохоронці просять повідомити за адресою: місто Черкаси, вулиця Благовісна, 189, або за телефонами 39 32 22 чи 39 31 02, або за номером мобільного 097 012 93 94.